Добрий вечір. Слава Україні! Героям слава! Дуже приємно бути сьогодні в такий, дійсно, дуже складний час в вашому прекрасному місті, дуже українському місті, і в такому ширшому розумінні, як місто, а і в такому гущому, бо Народний дім зараз є центром самооборони і взагалі національно-визвольного руху. Але мені здається, що зараз, як ніколи, в такий складний час, коли з екранів телебачення, з телевізорів, з по радіо, по інтернету йде така інформація, яка ніяк не надає впевненості людини. Навпаки, звичайно, ми всі стривожені, ми всі переживаємо, що буде далі. Ми знаходимося в якомусь такому підвішеному стані. Нападуть на нас, не нападуть, будемо воювати, не будемо воювати. Звичайно, що ніхто з нас не хоче жити під час війни. Але мені здається, що я для себе такий зробив вибір. В тому сенсі, що мені, наприклад, вже набридло боятися. Знаєте, я 3 місяці боявся, революція була, тепер от Крим окупували. От я боявся і нарешті вирішив, що звідки можна боятися? Якщо вже дійсно прийдеться воювати, ми поміняємо смички і інструменти на автомати і на рушниці і підемо воювати. Але якщо все-таки до такого не дійшло, то нам також треба якось адаптовуватися, треба продовжувати жити, треба продовжувати грати концерти. І мені здається, що в такий час такі концерти просто необхідні. Навіть уже лікарі виступають по телебаченню, більше того тут. Я бачив оголошення, що є психологічна допомога людям, які були на Майдані. А ви знаєте, мені здається, зараз всі були на Майдані. Хтось фізично був, хтось був думками там. Фактично всім нам потрібна оця психологічна допомога. І ця психологічна допомога – це такі концерти. Тому дякую всім, хто прийшов. І ми, музиканти, постараємося вас не обманути і все зробити, щоб ви, принаймні, на ці 2 години чи той час, що ви проведете тут, хоч трошки ви забули про той стрес, який нас оточує. З великою приємністю представляю академічний камерний оркестр Волинської обласної філармонії «Кантабеле». Художній диригент і керівник цього прекрасного колективу є народний артист України Толій Рівець. Сьогоднішній наш концерт відбувається в рамках проєкту «Музичні паралелі» Львів-Луцьк, або краще, мабуть, і правильніше сказати Луцьк-Львів. І сьогодні на сцені виступатимуть музиканти з цих 2 прекрасних міст. І мені дуже приємно запросити на цю сцену ученицю 4 класу 1-ї музичної школи міста Луцька, яка носить почесне ім'я Фредеріка Шопена, Анну Єфіменко. Вона навчається у прекрасного педагога, дуже знаного педагога і тут, в Луцьку, і за межами Луцька, Ірини Циганкової. І зараз для вас вона виконає 3-ю і 4-ю частину фортепіанного концерту львівської композиторки, композитора, який живе і плідно працює, Богдани Фроляк. Диригує Толій Рівець.
зараз черга. Власне, львівської паралелі виступити на сцені. Знаєте, хто не вперше бував на концертах моїх і мене вже бачив, той знає, що я подорожую часто, ми подорожуємо разом всією сім'єю. І знаєте, по-різному на це реагують люди в Україні. У нас троє дітей з дружиною, і от ми приїжджаємо і зустрічаємо від такого, знаєте, захоплення, які ви молодці, що їздити з дітьми, до такої реакції приблизно нещасні діти, нічого не знають, школу не ходять, мабуть, тупі такі виростуть. І що з ними буде далі? І коли я кажу, що та ні, то вони добре вчаться, грають на конкурсах, виступають вже, то бачу в очах багатьох своїх колег, ну так, бреши-бреши, знаєте. І от в мене є така добра нагода підтвердити, що дійсно мої діти, незважаючи на те, що їздять з нами і часто пропускають школу, хоча зараз якраз канікули, нам повезло, ще чогось вміють. Отже, зараз виступить Роман Шутко. Він навчається в 6 класі Львівської спеціалізованої музичної школи імені Соломії Кушеницької. Навчається він прекрасної піаністки, педагога, яку ви сьогодні також почуєте, Оксана Рапіти. І зараз в його виконанні прозвучить перша частина п'ятої сонати Людвіга ван Бетховена для фортепіано.
виснув свій роман надовго, а завдяки комісарю, який буде перечитувати, бо все-таки читав, то буде згадувати вас не з людихим стихом. Я недавно виступав на передачі, якраз присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку, бо зараз ж якраз святкування буде до 200-річчя. І якраз мова зайшла за його повісті, в нього є така повість «Музикант», автобіографічна повість, де Шевченко описує долю одного музиканта, який працює кліпаком у такого собі барина, але який прекрасно володіє, він на скрипці грає, добре на віолончелі, і, власне, розказана його доля. Але в цій повісті, що цікаво, Шевченко, описуючи якісь навіть технічні характеристики гри на віолончелі та на скрипці, показує себе, що він дуже добре розбирався в музиці. Знаєте, він не був дилетантом. І навіть важко собі уявити, що фактично ця повість була написана десь там в казематах, десь там далеко в Казахстані, а він, не маючи під рукою інтернету, Вікіпедії, не маючи якихось енциклопедій, сипле такими іменами, як Вебер, Мендельсон, Шпор, скрипач Шпор, який в той час був дуже популярний і був конкурентом Паганіні, але зараз його ім'я навіть Скрипаля не всім добре відомо. А от Шевченко в цій повісті це нагадує. І, власне, один з найулюбленіших композиторів, і це можна судити з цієї повісті також, Шевченка був Фредерік Шопен. Я вже згадував, що Луцьк і Луцька музична школа має пряме відношення до Шопена, бо вона названа на честь, носить його ім'я. І зараз прозвучить один з найвідоміших творів Фредеріка Шопена – «Ноктюрн до дієс мінор». Thank you.
прозвучала, це був Мирослав Скорик, жартівлива п'єса. Зараз прозвучить такий блок української музики. Власне, Скорик уже звучав, ще буде звучати. Ну, знаєте, зараз кому як не нам, українським музикантам, треба популяризувати українську музику. Знаєте, що зараз українські групи, Океан Ейзи та інші заборонені в Росії. Ну нічого, ми будемо українську музику популяризувати тут, а я думаю, що вона така красива і така якісна, що багаті росіяни приїдуть сюди в Мюзикісло. Наступний твір, він знову ж таки має присвято Тарасові Шевченкові, його власне поезії, яка є в Кобзарю, який так ласкаво подарувала пані Євгенія. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле ніє. А я радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюся і серце моєму темний куточок на Україну. От на цю поезію Шевченка написаний твір Бориса Лятошинського, нашого прекрасного композитора, який вже признаний всім світом як геній ХХ століття, і його ім'я дійсно стоїть поряд з такими видатними постатями, як Шостакович, Прокоф'єв, Бартов, Стравінський. І його музика, ну це дійсно, це є те, це надбання не лише України, це надбання всього людства. І з великою приємністю запрошую спеціального гостя нашого концерту, прекрасну піаністку, яка є також гордістю України. Це заслужена артистка України, професор Львівської національної музичної академії імені Лисенка Оксана Равіта. Власне, твір називається «Прилюді», присвята Шевченка.
довкола колеса фантастичний прилюд. Thank you.
Минулого року ми всі в Україні святкували ювілей Мирослава Скорика. Це таке ім'я, яке є знане не лише меломанам, не лише професіоналам, не лише музикантам, а його мелодія давно вже стала такою візитівкою новітньої України. І зараз прозвучать три твори Мирослава Скорика. А ви знаєте, крім того, що цей композитор взагалі дуже плідний, адже його доробку не лише, там є опера, балет, симфонії для оркестру, оркестрові твори, ораторії, вокальні твори, інструментальні твори, чого лише вартує його 8 скрипкових концертів. І велику таку вагому частину творчості Мирослава Михайловича займає музика популярна. Адже він сам дуже любив і дотепер грає на фортепіано такі джазові імпровізації. Заснував і керував таким ансамблем «Веселі скрипки», який успішно дуже і був, виступав у Львові, не лише у Львові, навіть одного року був запрошений на Новий рік на «Голубий агньок». Ну, а в той час бути в Москві із Останкіном тебе показують на весь Радянський Союз, ти, звичайно, на наступний день був, ну, якщо не багатий, то точно знаменитий. От зараз прозвучать три його п'єси, джазові п'єси. Вони називаються «Прогулянка», «Нав'язливий мотив» і «В народному стилі». Виконують Академічний камерний оркестр Волинської обласної філармонії «Кантабіле». Художній керівник і диригент, народний артист України Товій Рівець. Солістка, заслужена артистка України Оксана Рапіка.
зараз невеличка буде перерва, щоб відкотити глиб сцени. Ну, а я з вами поділюся отакою думкою. Знаєте, що кожен зараз думає, як він може допомогти країні. І, звичайно, що найгірше, що ми можемо зробити, це сидіти біля телевізора, дивитися і боятися. Це, мабуть, найгірша допомога. А найкраще це, мені здається, жити нормальним життям, ходити на концерти, прийти на концерт українських виконавців, сюди, будинок освіти, чи якесь інше місце, чи театр, купити диск українських виконавців, купити картину, сходити в перукарню, випити кави в кафе в Луцьку. Мені здається, що найстрашніше, що може бути, це от такий вакуум, який ми з вами створюємо, якщо нікуди не ходимо і боїмося, що завтра війна, то значить треба сидіти вдома і нікуди не виходити. Бо, власне, ми є тими людьми, які підживлюють економіку нашої країни. Якщо в одномоментно всі так будуть боятися, то це гірше за будь-яку агресію. А якщо економіка працює, то ми переможемо. Ну і зараз, доки на сцену ще не вийшов оркестр, хочу нагадати, що після концертів ви зможете придбати диски, ноти. І от я хочу сказати, що в мене багато дисків, які я записав з різними колективами. Деякі видані в Україні, деякі видані в Америці, є диск виданий в Італії. Але один, мабуть, такий найтепліший диск, який я можу порекомендувати будь-кому. Людині, яка, можливо, вперше мене чує, вперше мене знає, яка взагалі не знає, що таке жива скрипка чи жива віолончель, оркестр, яка не любить класичну музику і слово взагалі класична музика в неї викликає таке, знаєте, такий ступор, що ні, це не для мене. Так от це диск, який ми записали спільно з оркестром Кантабілі, який називається «Allusion». Деякі твори з цього диску, власне, зараз і будуть звучати, і мені здається, що це ті твори, які роблять музику живою, класичну музику. Бо ми, музиканти, не хочемо, щоб класична музика стала якоюсь латиною чи давньогрецькою, яка зрозуміла невеликій купці людей. А все-таки ми хочемо, щоб на концерти приходило як побільше людей, які би приходили не тому, що їх змушують, а тому, що їм подобається. Саме скрипка, саме фортепіано, саме звичайне, акустичних інструментів. Запрошую на сцену Академічний камерний оркестр Волинської обласної філармонії «Кантабіле». І зараз прозвучить твір Йоганна Себастьяна Баха. Також революції приходять, відходять, починаються і закінчуються. А музика і Бах – це така музика, яка дійсно вічна. І зараз прозвучить перша частина його ремінорного концерту для двох скрипок з оркестром. І мені дуже приємно, що зараз ми його, мої цю частину, цей твір виконуємо з прекрасним музикантом, прекрасним скрипалем, справжнім художником в широкому розумінні цього слова Тобіан Рівцем.
і виконує з іншою такою зараз модною співачкою ще серед молоді. Вона називається Ніколь Шезінгер. Це є співачка, яка більше знана як співачка такого стилю R&B. От, але от вона співає в цьому фільмі, для себе також з'являється в такій новій ролі. Ну, багато людей не знає, що ця музика не написана для фільму. Це музика, власне, оригінальна музика Паганіні. Це його друга частина з 4-го скрипкового концерту. І от зараз цю арію, як вона називається в фільмі, хоча це просто друга частина, ми вам виконаємо. Thank you.
Паганіні писав прекрасні мелодії, його другі частини вважаються такими прикладами романтичної музики. Але в першу чергу, звичайно, він був відомий як скрипаль-віртуоз, який увірвався в свою епоху тим, що дивував публіку якимись такими фокусами на скрипці, якими ніхто до того не вмів і не знав, що таке навіть можна робити. І от зараз такий твір прозвучить. Твір називається «Венеціанський карнавал». Thank you.
ще трошки італійської музики. Твір, який ви, мабуть, неодноразово чули, який ви можете послухати потім вдома, якщо купите диск людям, а хтось з вас його сьогодні виграє і зекономить до бюджету кілька десят гривень. Чому диски ви продаєте, то ви вкажете? Диски, яка ціна на диски? Ну, в мене по 50, а може мене один пінгують, то ви Михайлів може дешевше продає? По 50, по 50. Як і у Львові, так і у Львові, правда, що ви ж не крім не стане. Отже, хтось зекономить до бюджету 50 гривень. Хто скаже, що це за твір ми зараз будемо грати? Thank you.
розрядити ситуацію, бачите, іноді хочеться добре зробити, а невідомо, що добре. Знаєте, правильно, то є добре, що всі знають, але ситуація, щоб, от я кажу, трошки розрядилася, зараз граємо таку розривкову п'єсу, яка називається «Гаряча канатка», написав її американський композитор Пол Неро. Цей твір також є на диску. Не може відмовити свою задоволеність, не сказати декілька слів, відчуваючи високу емоційну температуру молодого талановитого залу, не тільки молодого. Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. Спасибо. І все ж таки я дозволив собі підійти до мікрофону лише тому, щоб не перекувати Аллу музичну, відкреслити. Знаєте, зараз позвучить п'єса, яка особисто мені приносить колосальне задоволення. Маестро навіть не знає про це. Хоча в його виконанні звучить все прекрасно. Але це маленький шедевр. Всі знають прекрасну молдавську мелодію жайворонку, правда? І ви знаєте, що скрипка, як і жоден інструмент, може імітувати природу. Зверніть увагу, як філігранно, як майстерно, як знамениті ювелірки роботи Фаберже ювелір. Знамениті його роботи ювелір. Отак прозвучить та канарка у виконанні нашого дорогого друга і гостя.
після такого прийому не знаєш. Чи це означає, що ви вже хочете додому, чи вам так подобається, що ви хочете ще? Зараз прозвучить твір Майдану. Знаєте, на початку нашого концерту звучав фортепіаний концерт Богдана Хроляка. Ця композиторка, яка пише таку серйозну музику, вона також для нас, спеціально для нас, зробили аранжування деяких популярних творів. І, зокрема, твір, який прозвучить зараз, твір, який часто звучав на Майдані, бо музика «Океан Ейзо». «Океан Ейзо» — це зараз музика, яка асоціюється з Майданом, яку так бояться росіяни, що навіть не хочуть до себе пускати, от прозвучить в аранжуванні Богдана Хроляка. І мені здається, вона звучить абсолютно в такому варіанті по-новому, як серйозний, дуже добротний, якісний твір. «Океан Ейзо», «Холодно».
на завершення нашого концерту прозвучить твір валійського композитора Карла Дженкінса «Палладіо». Ніщо і ніхто не перекреслить подвиг нравственний, моральний і фізичний подвиг наших синів і дочок. Світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за незалежність, за щастя нашої рідної України. Пам'яті присвячується твір сповіді, твір молитва, твір душевний, монолог і відверта
One sign of the race.